Like, this is why I wanted to go there because we haven't done the money yet. Like, yeah, like. Ну, як? Перший випав, що ти смієшся? Нельзя? Під деревами. Чтоб я не вылезла там. Сьогодні прогулянка у Шевченківському гаю, центр міста Львів. Такий музей-парк. Знаходиться біля стодоли. Легше орієнтуватися, це біля озера.
один і те.